50 років тому відбулася прем'єра легендарного фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Кіношедевр всесвітньо відомого режисера заслужено вважається одним з найкращих фільмів світу. 4 вересня 1965 року – день, який увійшов до історії українського кіно та культури. Тоді в кінотеатрі «Україна» відбулась прем'єра фільму, який змінив русло розвитку українського кіно в 20 столітті. З геніальним режисером Сергієм Параджановим пощастило познайомитись і потоваришувати миколаївському художнику Михайлу Озерному, який тоді навчався в Косовському училищі прикладного мистецтва. Якщо за цей фільм конкретно говорити, за Параджанова в частності, я хочу сказати, цей чоловік, мені пощастливилось в житті познайомитися з ним дуже близько. И он был у меня дома в Косове, в Івано-Франковской области. Этот человек, если так называть, он в одинаковой мере как режиссер, так композитор и художник. Это великий художник с большой буквы. Зйомки фільму здійснювались в 1963-64 роках у справжніх гуцульських хатах та околицях села Криворівня Верховинського району Івано-Франківської області. Саме там Михайло Косюбинський написав свою повість. То фольклорне, що Параджанов знайшов в гуцульській прошлій житті, тіні забитих предків. От це якраз стало основою. Помноженое, звісно, на те, що Параджанов сам по собі був художник. Все это создавало такую атмосферу, которая поставила в этот фильм на мировом уровне. У картині історія кохання Івана та Марічки – представників двох гуцульських народів, які роками ворогують між собою. Всього за 2 роки фільм зібрав понад 30 нагород на міжнародних фестивалях у 21 країни. Цей факт визначено в Книзі рекордів Гіннеса. В цьому фільмі грали прекрасные актеры. Царство им небесное. Уже осталось, если так брать, осталось пару человек там всего-навсего в живых. А в то время в Карпатах это была, ну, можно сказать, своеобразная Мекка, куда стекались лучшие, допустим, киношники, композиторы, художники, музыканты. Цікаво, що для зйомок фільму «Тіні забутих предків» Сергій Параджанов пофарбував скелі під Косовом синькою. На думку режисера, такий пейзаж виглядав набагато цікавіше оригіналу. Закінчивши роботу, знімальна група поїхала, а скелі ще багато років залишались синіми. Вперше, я говорю, було використано такий вихр, ось цей цвіт, красок. Тепер він ще що використовував у цьому фільмі, якщо так брати, деякі моменти, он делал черно-белым. Цветной, яркий фильм, и вдруг попадает момент черно-белого кусок. Это когда какая-то трагедия. У фільмі звучать аутентичні гуцульські пісні і мелодії, показані народні обряди. Під час офіційної презентації фільму в 1965 році на сцену піднялись Іван Дзюба, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл та виступили проти арештів серед інтелігенції. Такий демарш призвів до того, що стрічку фактично було заборонено до показу. З нагоди 50-річного ювілею в Києві влаштували урочистий вечір з демонстрацією стрічки у столичному кінотеатрі «Україна», де півстоліття тому, власне, відбулась прем'єра. Тетяна Гомен, Артем Белібов, ТНМ.